Народ живе і нікому не скорився. Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. З ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити. Щороку 23 серпня ми вшановуємо одну із головних святинь – Державний прапор України. Право підняти Державний прапор України надається Олегу Вороні, старшому солдату, захиснику Маріуполя та Азовсталі.